Перший у світі пилосос, звісно, не був електричним. Пристрій працював на бензиновому двигуні і вражав своїми розмірами. Особливою популярністю він не користувався, оскільки мав занадто великі габарити і просто не поміщався в житлових приміщеннях. Пилососити доводилося через вікно. Тому збоку процес очищення килимів, а саме з цією метою було створено перший пилосос, виглядав досить дивно, уявляю. А от у наш час за допомогою пилососа можна навіть постригтися. Але бажано робити це у космосі. Перебуваючи в тривалій подорожі, космонавти часто доводяться їм вдаватися до незвичайних лайфхаків. Так, стригтися або голитися вони можуть за допомогою звичайної машинки, але приєднаний до шлангу пилососа. Чому? Ну, все дуже просто, щоб уникнути волосся, яке буде літати по всій космостанції. Добре, що наші комунальні служби використовують цей атрибут за призначенням. Наша журналістка Іра Большакова прямо зараз спостерігає за процесом прибирання і готова поділитися з нами усіма подробицями. Іро, вітаємо тебе! Як проходить власне прибирання вулиць Києва? Вітаю, студія, вітаю, шановні телеглядачі. Я перебуваю в столичному парку «Перемога». І за моєю спиною ви бачите, як працює цікава машина. В Києві в жовтні розпочався такий листопад, що листя нападало багато. А загромадити його, прибрати комунальники вже можуть за допомогою чудо-машин. Пилососів, які їм допомагають. Наскільки ефективна така машина, як працює механізм, я розпитаю в директора столичного КП УЗН Дніпровського району Євгена Миколаївича Ковшуна. Євгене Миколаївичу, розкажіть, будь ласка, що це за машина така? Действительно, это эффективная техника, которую мы используем у себя на предприятии, и она уже показала результат. Если, например, мы возьмем количество людей, которые мы задеяли обычно при обычном уборке листвы, это порядка 7 человек. На данный момент мы видим, что это 2 человека, это водитель и сам человек, оператор, который берет и всасывает данную листву. Здесь еще есть плюс в чем? Данный пылесос имеет шнек, который перебивает его, и таким образом мы можем одним трактором вывести 3 трактора обычного листвы, которые грузится вручную. Поэтому мы экономим таким образом людские ресурсы и можем гораздо быстрее и больше убрать. Ведь листву нужно убирать. Я знаю, что це листя перероблюється, так мульчується і вивозиться в спеціальні компостувальні ями. Воно там десь на цих майданчиках відлежується і що далі з цим? Да, действительно, мы в каждом районе имеется своя база, где мы складируем временно листву. И ее перерабатываем в листяную землю, которую потом возвращаем в парки и, можно сказать так, восстанавливаем тот экофонд, который был порушен там, либо люди находили какую-то дорожку, либо еще что. Поэтому переработка его, если мы его вообще не трогаем, не занимаемся ей, то порядка 2 лет. Если мы запускаем калифорнийского червя, так как это делается у нас на базе, то это упрощает процесс, и где-то за год мы получаем уже хорошую листяную землю и возвращаем ее обратно в парки на наши газоны. Я бачу, що ви працюєте з такими вже цивілізованими методами, да, і прибирання, і переробки цього листя. А які площі от на вашій території під вашим керівництвом? Скільки прибирається, які території у вас в Дніпровському районі? Ну, листву не нужно убирать везде, потому что листва, она спасает деревья и спасает кусты в лесопарках. Мы ее убираем в основном на партерных газонах и возле дорожек порядка 2-4 метров, опять же, в парках, скверах, которые не являются лесопарками. Поэтому, если брать весь объем, у нас порядка 1214 гектаров территорию, которую мы обслуживаем. Где-то порядка 200-300 гектаров попадает как раз та территория, которая требует уборки. А это объем порядка до 5000 кубов листья мы вывозим на свою базу, а получаем порядка 1000 кубов листяной земли. То ж ця машина конче необхідна. Скільки таких машин у вас? У нас один опытный эксперимент, который мы сделали сами, и один такой механизм есть, который мы сами сделали, и 2, которые нам закупили, и вот они сейчас работают. Вот на заднем плане как раз один из этих экспериментов, а этих новых машин, которые нам передали, и которые действительно экономят людские ресурсы. Дякую вам. Тож, нагадаю, спалювати листя категорично заборонено за законом. А тим, хто хоче ще пофотографуватися, попідкидати це опале листя жовто-багряне, яскраве, ще є час прийти в парки і зробити селфі. Але дивіться, як працює комунальні служби, вони дуже швидко, якісно прибирають парки. А тим, хто хоче прогулятися в вихідні дні, відчути насолоду від осіннього лісу і парку, будь ласка, запрошуємо в столичні парки.
Студія. Дякуємо тобі, Іра, за важливу інформацію. Скоро буде нагода прогулятися чистими вулицями і чистими провулками в парках. Дякуємо. Обов'язково ще з тобою побачимося.